Привіт, мене звуть Бердіярова Юлія, я авторка проєкту «Доступний музей на слух і на дотик» і працюю в Одеському художньому музеї науковою співробітницею. Искусство должно быть доступно каждому. В Одесском национальном художественном музее появилось несколько скульптур для людей с нарушениями зрения, а также аудиогид на жестовом языке. Пока в коллекции немного экспонатов, но она будет пополняться. В выставочном зале гостей музея ждут 5 скульптур и несколько тифлографических экспонатов. Это тактильные репродукции картин, благодаря которым люди с нарушениями зрения могут познакомиться с визуальным искусством. Для тех, кто в повседневной жизни пользуется другим языком, жестовым, в музее подготовили видеогид. Такой инклюзивный проект поможет буквально ощутить экспозицию. Консультантом для его реализации стала Одесская школа жестового языка «Сурда». Теперь ее преподаватель станет гидом музея, рассказывая о мире искусства людям с нарушениями слуха. Я не дуже сильно пам'ятаю всі обставини, як ми познайомилися із Surdo School, але ось я побачила, що такий проєкт існує в Одесі, і написала їм, типу, слухайте, я можу провести екскурсію для будь-кого з вас, просто привезіть мені дітей і дайте можливість, ну, тобто дайте перекладача, тому що я не зможу з цим впоратися. І мені сказали, супер, клас, це перший взагалі музей, який до нас звернувся. Коли ця екскурсія закінчилася, мене попросили сказати щось натхненне для дітей, тому що вони були в тому віці, там їм десь 16, тобто це якийсь останній клас, випускний клас. І вони були у пошуках себе, ну як всі нормальні діти, в 16 років не знають, куди поступати, що робити надалі. І я взагалі їм хотіла сказати, що я навіть у свої там 27 ще не знаю, яким хочу стати, коли виросту. І я їм сказала, що ну там дивіться, історія мистецтва нас вчить тому, що нема нічого постійного. Так, ось ви там бачили, що на початку там одне мистецтво, через 100 років інше мистецтво. Єдине, чим ви можете користуватися, це власною думкою, власним смаком. Приходьте до нас частіше, ви зможете сформувати цей смак. Ну і загалом, типу, робіть, що хочете, аби вам було класно. І вони якось так на мене подивилися, типу, ого, а чого вони такі речі нам кажуть? Ну, типу, вони не очікували, що дівчина з музею буде їм щось таке казати. І я пам'ятаю, що мене вразило дві речі, що ці діти були вперше в музеї. І що вони ніколи не мали можливості взагалі цікавитися мистецтвом. І для мене це було щось таким дуже важливим моментом, який змінив мою думку щодо моєї роботи в музеї. Тому що я роблю екскурсії якісь, ну, щоб зацікавити людей. І тут я зрозуміла, що є взагалі люди, які ніколи тут не були і не мають цієї можливості, і це дуже несправедливо. Вместо классической экскурсии гид ведет группу по выставочным залам, держа в руках планшет с описанием каждого экспоната на жестовом языке. В ближайшее время у всей музейной коллекции появится свой QR-код. С его помощью любой посетитель с нарушениями слуха сможет посмотреть экскурсию по мобильному телефону. В случае, если у человека не окажется личного гаджета, в его распоряжении музейный планшет. Искусство может стать определенной ступенькой для того, чтобы люди перестали бояться воспринимать наших, я как бы больше говорю про детей, да, наших особенных детей, наших людей с особенными образовательными потребностями, воспринимать их как персоной нон-грата. И искусство является также одним из основных источников для создания разных методик. Методик как коррекционных, так и развивающих. Созданные тактильные 3D-модели скульптур являются прототипами известных работ. Они позволят посетителям лучше понять объемную форму, ее особенности, детали. Особенно это необходимо людям, которые привыкли смотреть на мир с его иной стороны. Я розуміла, що робити його лише для людей з порушенням слуху, це вже чудово, але було б класно зробити щось і для людей, що не бачать, тому що для мене взагалі це була якась історія про те, що є візуальне мистецтво, яке взагалі недоступно для людей, що не бачать. І ось так народився цей проєкт. Я його писала 2 роки. Перший варіант він не пройшов. Ну, там по якихось складнощах, що сталося, це нормальні менеджерські умови.
От, а другий вже прийшов, я отримала фінансування від Українського культурного фонду, і насправді без цієї фінансової підтримки цей проект не зміг би бути в таких масштабах, який є наразі. Скорі в залах музею появиться навігація і інформаційні таблички, написані шрифтом Брайля. Організатори проекту уверені, що при помощі таких обновлень музей соціалізується, учиться говорити на язикі жестів, висказується язиком візуальних образів. І все це для того, щоб стати доступнее для кожного, хто хоче прикоснутися к искусству. Тетяна Барумбейгер, Ася Малесенко, телеканал «Репортер».